сезоні в нас був ще один унікальний учасник – П'єр Едель. Юро, пам'ятаєш його виконання Led Zeppelin? Звичайно, пам'ятаю. Це місцями було краще, ніж оригінал. Святослав Вакарчук ледь не плакав від його виконання. Давайте пригадаємо, як це було. П'єре. Всім привіт, дорогі друзі. Це П'єр Едель з Парижа. Оставайтесь дома, вместе мы победим коронавирус. А я вместе с вами с удовольствием пересмотрю свое выступление в 6-м сезоне «Голос Украины». В тряпці. Господи, я дожив до того моменту, коли в прямому ефірі каналу 1+1 звучить група Led Zeppelin. Невже не змінюємо країну? Фармадол – таблетки від головного болю.